Бачите, ігра така склалася доволі бойова. Ми то очікували, бо тому що ми прекрасно розуміли, що ми граємо на трав'яному полі, ми тренувалися на штучному і потрібно був час для адаптації футболістів. Склалося все для нашої команди дуже добре, правда, не використали багато ми моментів, могли виграти не 2-0, могли більше забити. Ну, в цілому я задоволений відношенням футболістів до ігри і плюс то, що і підтримка приїхала з Івано-Франківська вболівальників, хочу їх подякувати за підтримку, тому що ми граємо для вболівальників. А в цілому я задоволений результатом, зрозуміло, що є над чим працювати. Ми входимо в сезон і з кожною грою, думаю, будемо додавати, але саме основне, що ми не пропустили, що ми зіграли на ноль, надійно ззаді. А кажу, впереді у нас були моменти, ми їх не використали, ну, результат по ігрі. І хотів би привітати всіх болівальників нашого краю, нашої команди з такими святами великодним, побажати їм здоров'я, щастя, кохання, мирного неба над землею, щоб все, що вони задумали, склалося їм в житті.